ми кричали, сміялися. Все, бачите. Ну ми спочатку не могли повірити, що вони прям так під дорогу лишили просто танчик. Ще я помітили в Mavic, що відкриті люки, як цим не скористатися. Це просто, це така, таку нічень лишили. І ще й не розгрузили приказ. Була дорозвідка, помітили відкриті люки. Чого туди не зробили? Емулятивна струя пішла відкрити і вихнути. Знайшли ці танчики, якраз в момент, коли вони здійснювали ротацію, і танчик готувався до маршу на виїзд, а ми встигли перші. Ну, в ході служби отримав поранення, яке дуже ускладнило ми штурмову службу, і довелося перевезтися на ППЛА. І ППЛА я себе от можу сказати нижче. Я просто в шоці, як я вник в цю тему. І наскільки ефективно на це проявляє зараз. Це можна допомагати нашій піхоті в окопах відбувати штурми касаків. Це можна проробляти їх тили, можна перерізати їх логістику до їхніх, так сказати, логістичних центрів. Функціонал просто вилучати. Штурми в них дуже масштабні, штурми в них залишається багато техніки, багато піхоти. Ну, ми це все відсікаємо в нашій обороні і стараємося десь маневрами проатачити. Якщо б ми собі дозволяли такі штурми, як вони роблять, то ми б давно би так. Розкрадання на 1,5 мільярда гривень. Служба безпеки України викрила масштабну оборудку в Міністерстві оборони. Незаконну схему створили на закупівлі боєприпасів. До оборудки причетні колишні та чинні високопосадовці Міноборони та очільник підприємства «Львівський арсенал». За даними слідства, влітку 2022 року чиновники уклали контракти з «Львівським арсеналом» на закупівлю 100 тисяч мінометних снарядів. Після переказу цієї суми компанія виявила частину грошей через іноземні підприємства. Жодного снаряду до ЗСУ не передала. Решта суми залишилася на рахунках української компанії в одному зі столичних банків. СБУ повідомила про підозру 5 фігурантам. Їм загрожує до 12 років за ґратами та конфіскація майна. Все законно та погоджено з СБУ. Такі запевняння від організатора отримали нападники на помешкання журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Про це в інтерв'ю виданню «Житомир Сіті» розповіли самі виконавці. До редакції звернулися двоє хлопців, мешканці Житомира, зізналися, що на відео вони та виклали власну версію подій. Кажуть, їх використали в темну. Мовляв, вони й гадки не мали, до кого прийшли влаштовувати провокацію. Про неї попросив чоловік на ім'я Олексій, представився військовослужбовцем, показав хлопцям відео, на якому Ніколов говорив неприємні речі на адресу президента та попросив допомогти приборкати чоловіка. Олексій стверджував, що всі дії погоджені з СБУ. Надав детальні інструкції та просив все зафільмувати. Вже згодом виконавців затримали та звинуватили у перешкоджанні професійній діяльності журналіста. Хлопці вирішили, що їх використали, тому і зважилися на інтерв'ю. Провокація біля квартири журналіста Юрія Ніколова, нагадаю, сталася 14 січня. Тоді невідомі прийшли до будинку, де мешкає розслідувач, гримали у двері, обклеювали їх папірцями із написами «Зрадник» та «Ухилянт». За тиждень столична поліція встановила особи фігурантів та здійснила у них обшуки. Ними виявилися 5 мешканців Київської, Житомирської та Черкаської областей. У нас не було ніяких поганих намірів. Поганих намірів у нас не було ніяких. Ми хотіли наша задача була як приїхати приклеїти бумажки. Те, що він нам перед цим написав повідомлення, що треба написати на листівках. От ми ті слова написали. Ми їхали ще з нами. Був третя особа. Він теж з Житомира. Він є колишній поліцейський. Так, колишній поліцейський. Він працював у поліції і. Теж якби ми в нього порадили з ним. Порадили з ним, що чи ми не зробимо ніяких кримінальних дій протиправних, чи це є взагалі нормально. Він сказав, що так, хлопці, нам ще за це знайдуть премію, як він сказав, що це блага справа. А ви всі в свою чергу казав, що це взагалі СБУ попросили зробити.
СБУ не причетна до провокації біля квартири Юрія Ніколова. Про це повідомляє видання «Цензорнет» із посиланням на прес-службу відомства. Закиди фігурантів там називають маніпуляцією та додають, усі обставини з'ясують у межах кримінального провадження. Зважаючи на публікації ЗМІ про нібито причетність Служби безпеки до протиправних дій щодо журналіста Юрія Ніколова, повідомляємо. Будь-які заяви окремих фігурантів цієї справи, які представляються нібито співробітниками СБУ або зазначили про співпрацю з СБУ, є свідомою маніпуляцією для досягнення ними особистих цілей. Служба безпеки не має жодного стосунку до цього інциденту. Стрілянина у католицькій церкві Стамбула. Одна людина загинула, це 62-річний чоловік. Напад скоїли двоє зловмисників у масках. Їх досі розшукують. Мотиви нападників невідомі. Жодне з радикальних угруповань не взяло на себе відповідальності за цей напад. Президент Туреччини пообіцяв знайти зловмисників протягом доби. Трагедія сталася у церкві Святої Марії в районі Сарієр. Родичі загиблого кажуть, жодних мотивів для його вбивства не бачать. Мішенню була церква. Він не був мішенню в жодному разі. Не був пов'язаний із політикою чи якоюсь організацією. Він мав інтелектуальні порушення психіки. Пішов до церкви і став там жертвою долі, мучеником. Я співчуваю нашій втраті. У цьому місті і в цій країні немає меншин. Ми всі є справжніми громадянами. Ми всі живемо разом, і втрата навіть одного з нас крає серце усім. Угорські праві посягають на Закарпаття. Лідер руху Міхозанг заявив претензії на регіон, якщо Україна зазнає поразки у війні з Росією. Слова Ласло Торускаї наводять портал «Індекс». Подібні нісенітниці він висловив на партійній конференції. Буцімто українська державність під загрозою, а у випадку воєнного краху України його партія одноосібно претендуватиме на Закарпаття. На зустрічі політик відзначився й іншими одіозними заявами. Підтримав низку конспірологічних теорій. Нібито до війни в Україні призвів тиск міжнародних фінансистів, а Україну буцімто викупили американські інвестори. Схожі побрехеньки він ширив і торік. Зокрема, Тороцкаї закликав негайно припинити бойові дії та розпочати перемови з Москвою. Його рух пройшов до парламенту, але має лише 6 мандатів. Фінляндія обирає нового президента. Це перші вибори глави держави після вступу країни до НАТО. Пригони будуть непростими. У виборчому бюлетені 9 імен. Шанси на обрання мають одразу 3 кандидатів. Напередодні виборів жоден не здобув рішучої переваги в опитуваннях. Найбільше – близько 30% прихильників у екс-прем'єра Олександра Стубба. Політик представляє владну національну коаліцію. Другим за опитуваннями іде колишній очільник МЗС Пекка Гаавісто. За нього готові віддати голоси понад 20% виборців. Замикає трійку чинний спікер парламенту Юсі Халла Ахо. Для України ці вибори ризиків не становлять. Жоден із кандидатів лідерів не симпатизує Росії. Зокрема, Олександр Стуб розмістив власну політичну програму українською мовою. Пекка Гаавісто підтримав усі пакети допомоги Україні, які надав колишній уряд Фінляндії. А Халла Ахо навіть замовляв за пожертви персональні написи на артилерійських снарядах. Пояснив, що хоче посприяти знищенню російських окупантів.